Всім великий привіт! Відео присвячено тих людей, які люблять подорожувати, ходити в горах, ночувати в палатках, а також, щоб вночі можна було включити освітлення і щоб було видно все, що твориться навколо. От. Зараз переді мною ліхтарик, це мій подарок. Сам це ліхтарик, це як кемпінговий з динамо-машиною. Динамо-машина ця потрібна для того, щоб цей фонарик заряджати. Сам фонарик фірми Quekcha. Зразу вибачаюся перед тим, може я неправильно прочитав. От. Але це менше з тим. Куплений цей ліхтарик у магазині Decathlon. У нас в Україні тільки мережа цих магазинів спортивного спорядження і туристичного в процесі відкриття буде у Києві, у Львові. Магазин цей Decathlon. Сам цей ліхтарик привезений з Франції, але також в мережі є в інших містах Європи, так що це не столь важливо. Сам ліхтарик продається ось в такому варіанті, без ніякої коробки, без нічого. Тільки хомутом прикріплений зарядний шнур, щоб можна його зарядити. От, до речі, прорезервна така гумочка є. Сюди закладаєш і погнав. Дуже класна штука, що є отака вішалочка, можна повісти у палаці, а також десь на дерево, на гілку, от, щоб можна було видно, що перед тобою твориться, а також, якщо ви сидите за якимось столиком вечором. Дуже класна штука. Також можна його класти просто ось так на стіл. Сам ліхтарик має три положення світла. От. Це є червоний. До речі, дуже зручно використовувати як пічничок. Потім середнє світлення. Получається як економ-варіант, щоб можна було заощаджувати цю батарейку, щоб світило максимально довго. І також максимальне світло. На максимальному світлі я протестував. Реально світить цілу ніч. Ну як цілу ніч, відносно цілу ніч. От, але до пізньої ночі, що повірте мені, вам стане часу, щоб цього одного зряду, щоб посидіти і потім піти відпочивати. От. Якщо батарейка сідає, легко заряджається. Якщо це в горах, маєте павербанк, павербанк заклали, батарейка зарядилася і все. От. Якщо немає павербанку, немає чим зарядити, є динамо машинка. От видно, де заряд, індикатор світ. Дуже цікавий фонарик, мені дуже сподобався. До речі, він дуже легенький, тільки то, що одне, що він займає трошечки місця, але це не проблема. Я думаю, по ході його сміло можна кинути в котілок або навіть в чашку велику, чи у спальний мішок запхати. Так що я думаю, що він ніяких проблем не мав би складати. Так що, не знаю, якщо вам це відео сподобалося, до речі, класна штука, можете собі придбати. Він в районі, в магазині Decathlon, ціна його вроді би 7 євро. Так що це невелика ціна, або можна дочекатися відкриття магазину у Україні. Так що цікава штука. Кажу, якщо відео сподобалось, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей.